Привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Яна. Ви на каналі Na'Vi Dota 2. І сьогодні разом з нашими гравцями і не тільки ми поговоримо, звичайно, про 12-й International. Обговоримо команди, які беруть участь, зробимо свої предикти і поговоримо про останні новини у світі Dota 2. Сьогодні у нас трішечки незвичайне відео, бо до нас у гості завітав сам Андрій Гостік. Тож вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, хлопці! Привіт, хлопці, привіт, Привіт. Андрій. Привіт, Андрій! Привіт. Дуже радий тебе бачити на нашому каналі. Я радий всіх бачити, що ми зібрались тут поговорити про International. Нічого не може бути краще в цей вечір. Холодно. Це точно. Як взагалі ваш настрій перед інтом? Чи відчуваєте ви вже той вайб інту? Чесно кажучи, вайбу взагалі не відчувається. Нібито в цьому році International вже був і, ну так, він не через декілька днів буде, а він вже був. Це був ряд. А зараз, ну, не знаю, лише за Аєгу начебто гравці будуть боротися. Я, до речі, тільки що дивився, була дуже цікава новина. Сказали, що деякі гравці отримують менше, ніж кастери. Ну, якщо Valve до цього Що ти маєш на увазі? ведуть доту. Ну, от є у кастерів своя якась заробітня плата, так? І от те, що вони Мгм. отримують за скільки 3 неділі буде турнір, то от вони, деякі кастери можуть отримати просто більше, ніж гравці там за якісь останні місця, чи навіть не тільки останні. Ну, якщо так підрахувати, то дійсно таке може бути. Цікаво. Цікава логіка взагалі того, що відбувається з International. Да, це дивно. Ну, дивіться, тут просто така, скажімо так. От все, що відбувається, це Valve, вони, ну не те, що вирішили змінити стратегію, просто вони не хочуть себе асоціювати як компанія фул кіберспортивна. Вони в якомусь з інтерв'ю це казали, це просто ну, якось чи впустили із виду, чи щось трапилось, але вони. Я не думаю, що International буде повертатися наступному році, наприклад, що вони якісь висновки зроблять і буде повертатися до тих великих призових фондів, котрі були на цьому турнірі. Тобто вони, я думаю, будуть просто більше працювати над грою, щоб залучати більшу кількість звичайних гравців, не кіберспортсменів мається на увазі. А кіберспорт, ну навіть по тому, що вони от відмінили DPC, вони просто вони будуть підтримувати щорічно International, там, може, якось ще, не знаю як, може якось домовляться про це, але вони потрохи починають, ну просто от переходять на більш широку аудиторію гравців, ніж тільки кіберспортивно направляючи. Така от історія. Щодо кастерів, там, ну, по ідеї, по моїй інформації, наскільки я знаю, кастери, вони отримують, так, я думаю, люди, щоб розуміли просто, за от, ну, це найбільше взагалі заробітна плата, яку може отримати кастер за весь рік. Тобто всі живуть, і в тому числі і кастери, і гравці. Ну, до ряду це було International. Вони можуть отримати десь там, ну, від 15 до 20 тисяч доларів за івент. Приблизно так. Тобто, я не знаю, скільки призовий фонд International буде загальний. Є трекінг. Ну там, здається, ще до 3 мільйонів навіть не дійшло. Там десь близько 2,9 мільйонів. 2,925 гривень. Ну, за Да, гривень гривень. взагалі. Гривень. За гривень Лагідна так. українізація International 2,9 мільйона гривень, друзі. Чесно кажучи, як причиною такому маленькому призовому фонду стало якраз скасування традиційних батл-пасів. Як ви ставите саме до цього? Ну, я Battle Pass не купляв, я просто не бачив в цьому сенсу. Я заходжу, дивлюся, що мені дає цей Battle Pass. Там якісь вікторини нові, бінго, там ставки, ще щось. Ну, мені це просто не цікаво насправді. Я його завжди купляв, цього разу я не знаю, це в моїй голові просто як нібито якийсь бунт і вираження того, що я не розумію, для чого Valve змінюють свою політику. Раніше я не купляв її там, знаєте, просто ради того, щоб якісь імморталки собі придбати. Для мене купити Battle Pass було це як підтримка Valve. Те, що вони роблять, мені все це подобалось. Андрій, чи купував ти компендіум? Не купував. Коли я відкрив, мені запропонували за там якийсь типу
пройти шлях команди, котра потрапила на The International, і перше мені було зарекомендовано Virtus Pro vs One Move. Я подумав, що Я бачив. я Це не для відмовлюсь. мене. Їх концепт, ну, типу, зрозуміли, що вони хочуть зробити. Вони кажуть, що дивіться, от є компендіум, просто якщо загально про це задуматись, от як раніше було, що то це нормальна історія, типу, все рівно призовий, ну, нормальний, типу, головний турнір року, то просто ряд, це як феномен був, з'явився. Але справа в тому, що вони ж всіх привчили, що призові там, ну, скільки, 30-40 мільйонів, здається, вони були. Тобто взагалі там захмарні призові. І вони такі в один момент бац, типу, а давайте все типу, компенію, повернемось до 2013-го. А люди вже ж звикли до цього. Щоб там не казали, я там дивився інтерв'ю Дурачо, що він там каже, я готовий там за снікер, чи за що там грати на інтернешналі. Ну це просто смішно. Типу, може він і готовий, але я певний, 4 його тіммейти, вони навряд чи готові грати за снікерс. Типу, щоб там не казали про International, що це головний турнір року, так, там вайб, магічний вайб, але він більш магічніший, коли призовий 40 мільйонів. А коли він призовий снікерс і поїздка, екскурсія по Сіетлу, то вже не такий буде магічний цей International. І тут така сама історія, типу. Тому... Тобто ви вважаєте, що це дуже сильно вплине на мотивацію гравців на цьому інті? Тобто, якщо програв, то не так, в принципі, і образливо. Ну, не для всіх, звичайно, є гравці, які вже навигравали собі купу грошей, і вони такі сидять, та ми ще за 2 аєгасами прийшли, там, нехай це будуть якісь спіріти, так, то їм все до одного місця, вони можуть виграти ще 2 інтернешнала, і їх цілі будуть виконані. А, скажімо, більшості молодих там команд, які ще не відчули, з цієї суті перемоги. Не те, що ти просто отримуєш там звання найкращого гравця, а ти ще й непогані плюшки отримуєш. Ти все ж таки там мільйонні доларів собі в карман отримуєш. До речі, стосовно компетитиву у доті, Valve також вирішили відмінити DPC сезони. Як вам така зміна? Позитивна, думаю. Угу. DPC сезон, задумка була зрозуміла, але те, що до чого прийшли вони, мені здається, така собі історія. Спочатку перші 2 роки, котрі були вони, це ж взагалі для гравців, ти граєш 2 місяці без зупинки, і ніякі інші турніри ти в цей момент не можеш зіграти. За 2 місяці, так, є призові на кваліфікаціях, але якщо б було там, умовно, 6-7 онлайн-турнірів плюс плюс ті ж самі кваліфікації, котрі тривають тиждень, півтора там на мажор, то це взагалі інша історія, і навіть по призовим, якщо судити. Але вони, мені здається, також дуже... Вони вирішили зробити з плеча, тобто це позитивна зміна, але DPC постійно були, наче вони в цьому напрямку працюють, потім такі ми відміняємо, давайте, і не зрозуміло, чи адаптуються там турнірні організатори швидко до цього, чи ні, що там буде. ESL там анонсували турнір, але щось я поки багато турнірів не бачив анонсованих, окрім ESL. Бо зазвичай турніри анонсують, як було до DPC-системи, в принципі, ти там знаєш, що є там уже 4-5 якихось великих турнірів в році. Вони будуть, просто тут ще таке питання. А що будуть робити при такій новій, старій системі команди рівня 2-го дивізіону, так би мовити? Це ж була основна проблема на початку, доки не було всіх оцих ліг, те, що люди не отримували ніяких грошей, і спонсори, які там давали їм якісь ресурси, вони почали розраховувати на щось лише з появою 2-го дивізіону. Тому що вони почали якось світитись на трансляціях, так, і з цього вже можна було якісь фінанси отримувати. А зараз команди будуть сидіти, незрозуміло, що робити. Зараз, як і раніше, буде дуже багато кваліфікацій, і від них все буде залежати. І це не дуже позитивно для такого рівня команд буде. Так зараз нічого не зрозуміло, вони ж так не дали, точно, що буде далі сезоном. Вони відмінили, але не сказали, що буде далі. Я не знаю, мабуть, що зроблять для цього. Поки не зрозуміло, як саме буде формуватися процес наступного року, але поки що це
повинно піти на користь компетитиву. Я думаю, що Valve вже в наступному році нам розкажуть, як саме це буде відбуватися. Ми нещодавно записували інтерв'ю з Na'Vi Junior стосовно якраз відміни DPC сезонів, і вони сказали таку якраз річ, про яку казав Sword що команди Tier 2 і 3 рівня, вони, на жаль, якось, ну, якщо можна так сказати, вони і жили за рахунок якраз цих DPC сезонів. І вони поки що не знають, як саме розвиватися в майбутньому в такій екосистемі. Але будемо сподіватися, що Valve взяли правильний курс і вони будуть і далі розвивати про-сцену на різних рівнях. Ну от я ж про це й кажу. От задумайтесь просто навіть про те. Ну от є така серйозна проблема в Dota-сцені. Ці 3.2.2-шери, так? Чому все це виникає? Тому що люди роками тратять свої ресурси, там, своє життя на гру, але в них немає навіть на початку розвитку своєї кар'єри якоїсь підтримки. Вони починають робити там якісь ставки, порушувати правила і ну, з'являються всякі цікаві особи, які 3.2.2-шать. І цей новий сезон, який буде, він же ж ніяк не сприяє тому, щоб цю проблему вирішувати. Їх навпаки буде все більше і більше. Через те, що якраз таки не буде підтримки ось цієї Tier 2-3 сцени. Ну, скоріш за все, будуть кваліфікації, будуть якісь прямі інвайти на різного рівня турніри, тож цілком можливо команди Tier 2-3 рівня зможуть знайти собі якийсь турнір. Буде багато онлайн-турнірів. Я з 3.2, я думаю, навпаки, що об'єктивно, я отак відкриваю другий дивізіон, наприклад, він триває там. Ну, команди можуть Tier 2, Tier 3 рівня зіграти в другому дивізіоні. Ну, за один рік 3 турніри виходять кваліфікації такі по 2 місяці, 6 місяців. Типу, припустимо, там команда, котра не майорить про те, щоб там пройти перший дивізіон, наприклад. У них там небагато шансів, вони там стабільно займають 5-6 місце. 5-6 місце це там $7,000, я от дивлюсь. Там мінус Players Cut з організації. Так, це хоч щось, але вони можуть так само піти зіграти якийсь онлайн-турнір, якщо вони нормально грають доту, вони там так само покажуть нормальний результат і виграють ще навіть більше грошей. А те, що вони не будуть тріодоважити, тому що у них є в DPC щось, ну, я дивився багато другий дивізіон, мені не здається, що команда там не тріодоважить. Я думаю, що це навпаки дуже така, особливо там в Північній Америці, якщо ми говоримо про це, це взагалі жах. Тобто ці ігри неможливо дивитися, бо там ну, ти не розумієш, ця людина так грає справді, чи ну, вона 3.2.2-шить. І це ось офіційна платформа від Valve, котру вони дають. Кажуть, що от дивіться, ви 2 місяці можете постійно грати в Dota. У вас є унікальна історія щодо цього. Ну, а піймати людину на 3.2 це просто неможливо, якщо немає ставки. Чесно кажучи, мені здається, що прямо зараз ми з вами бачимо такий переламний момент у компетитиві доти, і Valve намагаються зробити і створити екосистему і зробити її більш кращою, вдосконаленою, і я сподіваюся, що у них це вдасться. Тож потрібно трішки часу, і ми побачимо результати їх плідної праці. Як вам взагалі місце та формат проведення TI вже в цьому році? Слухай, я ще не одного відосика не бачив від жодної команди щодо місця проведення. Контенту просто немає, тому важко щось сказати. Ну, я скоріше про те, що Інт повернувся до Сіетла. Ну, круто. До речі, Сіетл прикольне місто, але там просто в плані контенту там складно щось. Ну, вони зараз вже всі в готелі просто тренуються. І там готель, ну такий, типу, я так розумію, вони в кожен рік один і той же, їх селять всіх. Коротше, контент складно там познімати, скажімо. Не підходить для зйомок. То там от на арені вже, якщо вони будуть, але ж арена це остання стадія інта, це в останній тиждень. Ну якось, і там скільки, 3 або 2 дні буде на арені навіть. Так. 3 дні вони будуть грати на арені всього? Ну так, З там... 20-го... Ну, плей-офф? Ні? Це весь плей-офф? Ні. Ні? Там же ж система. Зараз групова стадія, потім як плей-офф, Чекай. Як, чи якось типу, да, мейн-івент. Ну да, типу, чи плей-офф, чи мейн-івент, типу того. Мейн-івент, а потім в кінці тільки плей-офф. Коротше, це 2 або 3 дні, і ось це буде на арені вже. А все інше, як я розумію, чи з готелю вони будуть грати, чи там якийсь конференц-зал буде у них, де всі будуть команди приходити. Я не знаю, як вони придумають це.
Бо, ну, типу, він вже післязавтра, груп немає досі. Ну, я думаю, сьогодні з'являться вже, очевидно, думаю, бо, ну, типу, вже куди терпіти. Ну, ми теж так вважали вчора, що коли будемо знімати, вже буде сітка групового етапу, але все ще немає. І сьогодні, коли ми говорили з Na'Vi Junior стосовно такої штуки, робить інколи Riot перед якимись великими турнірами для Лола чи для Valorant, вони роблять гімни, там якусь анімацію з основними гравцями. І я спитала у гравців, чи б хотіли вони щось подібне для доти. І гравець сказав: Яна, вони не можуть залити сітку групового етапу на Ліквіпедію. Що ти від них хочеш? Відчепись від Габена. Я така, ну окей, добре, зрозуміло. Можливо, сьогодні, можливо, завтра ми вже побачимо. Я не знаю, чому так довго тягнуть Valve з сіткою. Можливо, є якісь припущення у вас? Так, маленька інді-компанія. Нічого ж не відбувається. Ніякого міні-івенту там немає, якогось прикольного, якоїсь новизни. Раніше вони там комікси якісь прикольні робили, там ще щось було. Ну, а зараз просто нічого цього немає. Просто йде турнір, якби от зараз поскоріше відстрілятися оці 3 тижні і далі йти нічого не робити в доті. Начебто от в мене от таке відчуття. Чи ви знаєте, в Лізі Чемпіонів у футболі є така штука, коли вони роблять посів на групи, там збирають цілий такий івент, це все транслюють, показують. Можливо, в доті це було б теж дуже прикольна штука, зробити якийсь такий івент, коли поділяються команди на різні групи, і запросити там менеджерів, можливо, представників команди, щоб вони це обговорювали, якийсь, можливо, трешток. Я розумію, що це вже виглядає як якийсь реаліті-шоу, але мені здається, як якийсь, не знаю, інтерактив для глядачів було б дуже прикольно. Ти не повіриш, я років 10, напевно, тому я про це казав. Що було б дійсно прикольно, чому зробити, от як в футболі, там ідуть, витаскують ці шарики, так, оп, щоб розподіл групи був. Тобто це якась така прев'юха до турніру, якась прикольна була б. Ну, чому ні? Так Ну, роблять. так, Так роблять. В доті? Да. Просто за закритими дверима це роблять. Запрошують менеджерів, запрошують персонал команди, і вони там сідають в конференц-румі якісь, і відбувається, ну там, чи анонс, чи жеребкування цих груп. Таке практикують на деяких турнірах. Ні, це зрозуміло, я це знаю. Так, Просто, а чому це нехай не зробити відкриють так, на публіку, двері. щоб це шоу було? Просто якщо б вони б зробили це заздалегідь, всі там коментатори, аналітики, було б більше б контенту, як зіграють команди, перші стартові матчі, було б більше б обговорення всього цього, і було б якось більше відчуття, що скоро наближається інтернешнл. От щось типу того, як якась маркетингова штука, та інтерактив для глядачів теж. Пам'ятаєш, була така тема, що якісь організації, ну я маю на увазі студії, розігрували там путівки на те, щоб от людина поїхала там в Сіетл, в Америку на International, так, і все оплачували. От, будь ласка, нехай її оплатять, і вона йде оці шарики витаскає. Ну, прикольно ж чому. Прикольно, просто Valve, ну, у них підход, розумієте, у них от підхід до The International в цілому, вони багато про це там говорили в якихось інтерв'ю, що от, ну, в цілому, це ж компанія, яка будується на Steam, на платформі Steam, да. Тобто у них не є там Dota чи CS основним їх прибутком, умовно кажучи. Вони зробили так, що в Доті основний їм прибуток дає не те, що там у них переглядів багато на International, а те, що люди багато в Battle Pass донатять. Тобто вони просто випустять цей же Battle Pass, ну там чи не Battle Pass, чи скрині якісь, після International, і люди куплять це, от і все. Тобто вони, ну, у них банально ось такий підхід. Це так. Думаєш, це... випустять? Так, да, 100% випустять. Ну, Просто звісно, я от по такій Я теж логіки не розумів. Якщо ви інді-компанія, якщо ви отримуєте так багато грошей за рахунок того, що от призовий інтернешнл буде великий. Така, ну, вони чому тоді випустять, в цьому вони... напрямку. Суть в тому, що вони просто 25% не будуть давати на International командам. Think about it. Розумієш? Да? В цьому є логіка 100%. Так. Я теж сьогодні чула про те, що вони все одно випустять Battle Pass, але він просто не буде приурочений до інтернешнлу. І голодні, скажімо так, фанати все ж таки його куплять все одно, бо захочуть цей Battle Pass, якихось там Immortal штук. Побачимо, Тож все побачимо. одно. Ну, вони про це писали буквально, що вони будуть це робити. Та й раді Бога, я був лише задоволений. Просто скільки всі сиділи і думали, що ось вони щось придумують і
щось круте буде на International, якийсь крутий Battle Pass, ще щось. Получилось як получилось, і зараз це виглядає так, начебто ми знову чогось такого ждемо. Слухай, я як якийсь негативний сьогодні, напевно. Не бачу Ну, майбутнього. Трішечки. Та чого? Просто, ну, вони з великофондової історії просто людей зразу обробили. Що люди всі очікували, от 40 мільйонів, 50, наступному році 60, потім 100 мільйонів. Ну, типу, в минулому ж році вже було менше, і вони розуміють, що, ну, в принципі, що їм якось одне і те саме робити кожного року, ну, якось не те. Так, для команд це гірше. Об'єктивно гірше. Типу, я б також не був задоволений, якби я там не виграв 10 мільйонів до цього, умовно, що я приїжджаю на International і призовий не 50 там, за турнір, умовно кажучи, а, ну, 3 мільйони, ладно, давайте не будемо там вже в супер крайнощі цього йти, але з позиції Valve, як вони на це дивляться? Вони більше працюють над грою. Більше, по факту більше, набагато. Тобто, якщо подивитися навіть, ну, от в цьому році, скільки вийшло патчів, оновлень, гра крута. Питань немає. Типу, але, ну, ось це вони, ну, якби так, для ком'юніті це гірше, звісно, для кіберспортивного. Але от я пересічний громадянин, котрий грає в доту, прийшов, клас, патч випустили, ще й скрині випустять після International, де там якісь сетики будуть. Та взагалі, давай сюди, давай ще 2. А там Valve ще й донатити не будуть, да, командам. Нормальна історія. Я, до речі, сподівався, що призовий набере 5-6 мільйонів. Взагалі 3. Ні, ну я згоден з тобою, що якби вони могли, ну, в цей момент продумати, що, типу, ну так, ви там Battle Pass відмінили, ну, але хоча б ви є щось там, ну, щось косметичне взагалі не випустіть. хочеться, ну, не Дуже хочеться його різко брати. все відбулося просто. Дуже різко, і глядачі, фанати та гравці не змогли так швидко сприйняти цю інформацію. І, Ветель, ти не розлючений, а ти просто дуже лояльний фанат Доти, який там ось так переживає такі швидкі зміни. От і все. Так і є. Блін, ну я хочу задонатити Valve, хочу купити цей компедіум, ну я просто не бачу, за що я хочу його, блін, взяти. Ну, дійсно. В Бінго пограти, із питання Оракла, круто, фентезі, я ніколи в це фентезі не грав, воно мені просто не цікаве. Дорога на TI, те, що Гостік казав. Так, За команда Virtus.pro, заради чого? обов'язково. Я дуже доту полюбляю і 50 рівнів купив, щоб якось підтримати доту. Ну, у мене є насправді такі випадки, вони доволі часті, тому що у мене також є там деякі глядачі, котрі купили, ну вони навіть не дивилися його, вони просто відкрили, open, ага, 50 левелів, нормально. Та я так, також. І зразу беремо. Тобто такі люди, ну їх багато. Але в цілому, якщо я не помиляюсь, найбільше задонатили в компендіум із топ-донаторів там максимальних, щось типу 1000 чи 3000 доларів в усьому світі. Це не говорячи про. А українці, до речі, наскільки я знаю, вони топ-4 країна, хто донатила в компендіум. Там щось 100 плюс тисяч доларів компендоси. Бо ми звикли вже донатити, Угу. тож донатимо скрізь і усюди. Добре, хлопці, давайте нарешті поговоримо вже про учасників. Що скажете про команду Нончика? Чи зможуть вони показати крутий результат, такий же, як і на квалах? Коротше, давай так. Серед оцих 8 команд, які пройшли кваліфікації, особисто для мене, я лише команду Нунчика ставлю на рівень того, що вони можуть зайти хоча б топ-6-8. Ну добре, команду Нунчика і ще Azura Ray мені подобаються китайці. А квести? От. Квести, чесно кажучи, ну це моя особиста думка, без хорошого офлейнера вони далеко там не зайдуть. Вони Я круто згоден, грають, да. вони молодці, але Тобі це не той гравець, який їм потрібен. Вони якоря взяли, об'єктивно. Тобі це легенда. Його бісмастер, його Рей Містеріо сет, це в мене назавжди залишиться в серці. Так, от. Тому на фоні тих команд, які є, мені якось вони не особо подобаються. Мені Entity подобається, я не знаю, чому ти Entity не рейтиш, але мені здається, ця команда, вона вже така пограла разом. Багато вони змінили там тройку, в них Гебі зараз грає. Ну, мені здається, ну, дуже непоганий ростер, котрий може далеко зайти.
Це моя думка. Team MSNG я зовсім не вірю, не знаю. Я дивився, як Main Control грав за OG, і здається, що він якось. Ну, якщо ігри там довгі, він дуже сильно помиляється по макро. Мені здається, він випаде з інтернешналу. Там, де турнір, де ну, потрібно там спокійно грати, без помилок. Але мені здається, ну, в нього цього немає вже. Ну, вони показали дуже крутий результат на квалах. Вони там програли лише 2 мапи, якщо не помиляюсь, на цьому турнірі. Розумієте, просто такий турнір International це. Ну, я просто не знаю, як зараз буде. Тобто, зазвичай International це взагалі інша історія. Там, в порівнянні з тими, що на інших турнірах відбувається. Тобто там вирішує ну, те команди, яку вони там, на якій хвилі вони, як вони себе почувають ментально. Тобто це інша абсолютна історія. Ти можеш там лузати все, що можна до цього, але потім приїхати на International і на гіпермотивації там якось виправити всі свої проблеми до цього і дуже хороший результат показати. Таких прикладів, в принципі, багато. Але от через те, який International зараз, я от, чесно, мені якось складно сказати, чи може бути так з тим самим майнд-контролом, наприклад, наскільки він мотивований. Ну, на його б місці я був би мотивований, бо ти граєш в команді Нігма, котра програє, давайте так, котра Ну, котра багато. Другий грає. дивізіон. не найкращим чином грає. Багато вже років. Ну, реально багато, це об'єктивно. І от у тебе є змога поїхати на International як гравець. Типу, блін, я б на його місці супер мотивований був би. Тому в цьому плані я думаю, що він щось покаже. Але з команд. Ну, я б також, до речі, Entity, SMG, щодо квестів, не знаю. Це, ну просто взяти тобі. Ну, у них об'єктивно нікого не було брати. Об'єктивно. Кого брати? Ну, здається, нікого. А кого? Да, Вони тестили з Resolution, нами на праках, да, вони Резоля тестили і тобі. Там що з тим йшло в них не дуже. Але, ну, обрали те, що їм показалось найбільш крутим варіантом. Добре, давай так. Якщо вони грають з Вателі, я більше вірю в Entity. Якщо грають команди на сцені, то я більше вірю в гравців Team SMG. Ну, ще, напевно, явні аутсайдери це K-Stars та Thunder Awakening, ну, котрі з кваліфікації пройшли. Це прям, мені здається, явні прямо аутсайдери, котрі, здається, небагато матчів виграють. Ну, це мені як здається. Ну, я дуже Найта поважаю як людину, він дуже багато працює. Так що, тож, бажаю йому вдачі. Тоді поговоримо про фаворитів цього турніру за вашим думкою. Хто це може бути? Ну, ці спірити з очевидних. Угу. Чому? Ну, виглядає так, що спіріти просто фаворити турніру, реально. Так, так. Я тобі Мгм. так скажу, чому. Я дивився всі їх реплеї на минулому турнірі. І ну, для мене це топ-1 турнір. Якщо вони збережуть ту форму, в якій вони зараз йдуть. Для мене топ-3 це от Team Spirit, Гладіатори, очевидно, ну, якісь ліквіди. Такі 3 команди. Можна, звичайно, ще засунути Тундру, Талон, але, ну, чисто для мене ліквіди, гладіатори, спірити. А от, ну я також, от, знаєш, якби сказати по сезону всьому, сказав би, що там Spirit, Liquid, Гладіатори. Але от я дивився останні там ігри Ліквідів в цілому, Гладіаторів. Якось вони такі вже попливші трохи, мені здається. Гладіаторам потрібно вирішити свою проблему з пулом героїв, навколо яких вони хочуть грати. От вони останні матчі почали там, останні турніри почали перестраюватися, брати якусь темпларку. Просто в них дуже багато все було закручено навколо Пангольєра, ще для якихось персонажів Квіна. Пангольєр, Лішак з Віспом, так, але зараз це все не так сильно. От, і їм потрібно трішечки змінити свій пул героїв, прощупати свою мету знову. І якщо вони з цією задачею впораються, то вони в топ-3 заходять. Якщо ні, то в них можуть бути настільки серйозні проблеми, що там їх команд 6-8 можуть обійти насправді. Тому що ми бачимо по патчу, багато їх персонажів пофіксили, і якщо раніше вони виступали з пулом нормально, то зараз. Ну і часу не багато ж перелаштувати цей пул. Тобто навіть з дрімліги, коли вона завершилась, менше місяця тому. Тобто це, ну, скільки, 2,5 тижні десь пройшло, ну 3 максимум. Тобто це і плюс зараз патч ще вийшов, котрий по суті пофіксив там Фантомку, Свена, тобто тобі знову перелаштовувати буде. Але якщо подивитися на героїв Spirit, наприклад, то у них же ж, ну, і героїв, там Ніколапса героїв не чіпали,
Ні, Торо там він на Войті може грати так само, це найкраще, напевно, з усіх. Вони дуже сильно варіативні. Тобто, Я... да, ну, просто у людей дуже широкий пул в плані саме от по гравцям, по боковим лініям, реально. Що ви думаєте стосовно китайської команди LGD, найкраще у своєму регіоні? Чи зможуть вони показати такий ж самий результат вже на світовій арені? Ну, мені здається, це не лошадка турніру, бо нічого не розумію, що цю команду показати. Але там є Y, котрий вигравав вже International. Nothing to Say, котрий займав друге місце. Мені здається, ну, вони можуть непоганий результат показати, як мені здається. Не знаю, регіон просто сам по собі якось. Ну, з моменту того, як ростер, котрий зі спіритами в фіналі грав, змінився, якось регіон після цього занепав, в цілому китайський. Не знаю, якось не виглядає. Вони найкраща команда Китаю, а раніше це вважалося, типу, вау, круто, одні з фаворитів, а зараз вони можуть реально показати норму групу, це хороші гравці. Але сказати, що вони там одні з фаворитів. Ну, фаворити точно ні. Так, фаворити точно ні. Будемо дивитись по ситуації, як вони будуть форму набирати, але ти правильно кажеш, що ну от я навіть там як тренер, в мене там є час, щоб якісь команди винести для себе, подивитись щось цікаве, але в цьому сезоні Китай якось так погано результати показує, що я навіть мало що можу про LGD сказати, я просто банально не виділяв собі час, щоб дивитися їх ігри. Там, може, якісь і бачив, коли мені потрібно було, чесно, саме на якихось персонажів подивитися, але там конкретики не можу навіть сказати. Просто є команди посильніші. Хлопці, що думаєте про русачків? Про панд, бетбум? Я думаю, Як ти підвів? думаю, фігово все у них буде. Ну, окрім спірітів, чесно. Думаю, що ці всі команди, вони. Ну, у них немає. Чемпіонської жилки? Не те, що. Ну напевно, так. От просто на спірітів. От у них реальна команда, от розумієте, про що я тут? Ну, просто команда гравців, котрі там розуміють, для чого вони грають, всі стараються максимально. У Бетпук, ну, вибачте, але я взагалі не знаю, як ця команда досі тримається разом ось цій саме персоналі. Це для мене загадка, напевно, максимальна. Nine Pandas, ну у них був відрізок, де вони добре все показували, так? Здається, от в момент особливо у них добре вдавалось, коли на якийсь мажор соло у них не міг поїхати, чи щось таке. І у них хтось не Коли замінив. Роджер грав на от п'ятірці. особливо в цей момент вони реально добре грали. Ну там, я думаю, соло поїхав, бо вони б ще кращий результат би показали. Але загально також, я дивився їх ігри нещодавно, ну якось уже от підтухла команда, розумієте? Ну, там по влогу навіть зрозуміло, що у них є проблеми. Тобто це такий менталітет. Мені здається, це команда, яка повинна там свою мету нащупати, якихось своїх героїв серйозних, щоб перемагати. Ну, по типу, як у них з Енігмою було, пам'ятаєш? Тобто рандомно це можна прокнути, от правильно, там, знаєш, там, кінкера якогось взяти на спік, чи там, ну, знайти якусь там, да, через, ну, щось своє ось пограти, щоб люди це не очікували. Але ж ти ж не можеш генерувати постійно це, правильно? Тобто ти вже, всі ж розуміють, що у тебе там четвірка, полюбляє грати на Скаймагу, на Баунті Хантеру, типу, люди вже готові до цього. Розуміють, що ну, от людина грає на Енігмі постійно, там люди також під це вже підлаштовуються. Розуміють, що у тебе на міду там, ну, людина може зіграти на Ласпік Тінкері, ну, там, не Ласпік, а просто хорошу гру його взяти там. Чи там на Андроїді якомусь, таких героїв. Це також підлаштувалось. Тобто в довгостроковій перспективі воно. Коротше, можуть щось придумати, от реально з арком, якимось неочікуваним, заспамити його, проїхатись на цьому, але це нестабільний рівень, якщо порівнювати от ці всі команди, нестабільний рівень спірітів. І Бетбум, ну, дійсно, чисто по рівню гри, персональному, та й навіть командному, насправді, дуже хороша команда. Але, ну, International, як і мажори, це ще й турнір, де повинна перемагати команда з сильною ментальною стороною. І порівнюючи їх з тими ж самими спірітами, там ну просто величезна різниця. І в якийсь момент, коли вони, скажімо, з тими ж спірітами зустрінуться по верхній сітці, ну десь там будуть і ручки трястись, і згадувати те, що було, пам'ятаєш, так? Менталочки посипляться. Ну, я згоден, це просто ну, не чемпіонська команда. Окремо вони, як гравці, грають добре, але ну там буде змога стрім може відкрити якийсь. Подивитися під час гри чи ще щось. Тобто там варіацій може бути багато у цієї команди. Вони знайдуть шлях,
Як здивувати всіх. Добре, що ви думаєте про ЄГЕ? Не знаю, мені дуже не подобається команда. Так, мені також. Я взагалі не дуже розумію. Ну, от у них навіть бувають такі моменти, що вони там щось навіть показують, можуть у когось виграти, там, у тих же спірітів там мапу віджати, щось віджати, але команда ну, супер нестабільна, я не знаю. Просто. Ну, це старі, по суті, безкости. Правильно, котрі були. От вони. Ну, Віспер це дуже хороший офлейнер. Але ну, як команда складна для перегляду. Мені здається, знаєте, яка команда дуже цікава, це Shopify. Вони останній турнір зайняли топ-2, і мені здається, команда може щось показати. Ну, я не скажу, що вона як чемпіонська, але щоб далеко зайти на турнір, мені здається, вона може точно. Бо вони останній турнір дуже непогано зіграли, може це як на мотивації на інті відобразиться якось. Artisan навіть для мене, ну, він непогано грав, якщо не брати фінал прям. Він реально добре грав. Ну він в фіналі посипався. Так, Ну, так. І ну, взагалі в останньому дні так вже трошки посипався. Але Абет дуже добре грав. Абет дуже взагалі, добре грав, да. те, Так. що він робив. І вони от прийшли ось ця історія Попелюшки, де ти там нічого від них не очікуєш, вони вже такі собі результати були до цього, прийшли на цю дрімлігу, вони потрохи набирають, потім вони щось роздоплили що до чого. Ну але ну просто ну, в фіналі, ну так. Скілу не вистачило. Да, не вистачило і сил, і якось. Ну і по драфтам я вже не сильно пам'ятаю, що там було. Ну просто вони якось ну, на різному рівні поки знаходяться зі спірітами. Буде чи інакше якось на інтернешнлі побачимо. Але я також гадаю, що ця команда, ну вона ну там на топ-6, я думаю, точно може розраховувати, бо склад учасників цього інтернешнла якось. Навіть якщо от по складу подивитися, от ми зараз говоримо, от в топ-6, ну кого можна виділити? Ну там Liquid, Gaming Gladiators, Spirit, Tundra, може Shopify, ну і якусь ще команду там з кваліфікації, я думаю. З кваліфікації, з Entity або SMG. І, ну, може, вірити в Талон, до речі. Талон, ну мені ця команда подобається. Талон так, вони можуть. Так, можуть також додати. Ну, тобто Можуть. це вже за топ-6 вийшли. Тобто, оце такі от явні команди від ну і може LGD, може. Тоді хотіла би почути ваші предикти саме на топ-3 цього інту. Кого ми там можемо побачити, чи кого б ви хотіли там побачити? Для мене Spirit топ-1, Liquid топ-2. З топ-3 складніше. Просто якщо гладіаторів не піде, то вони в топ-3 можуть не зайти. Нехай будуть. Ну, пальцем в небо. Нехай талони будуть просто. Буде цікаво, що Тундра виграє інт, і Топсон буде трьохкратним чемпіоном світу. Це дуже цікаво. Єдиним. на даний момент. Єдиним, так. Я про це також думав, це цікаво. Андрій, що по топ-3 думаєш? Блін, це така от історія, Ну, що пальцем типу, в небо, поставити зрозуміло. в топ-3. Але стріляй. Тут хоча б подивитися, ну думаю, Spirit. Я буду вболівати за Liquid, але я їх не поставлю в топ-3. Чесно, думаю, що команда. Ну просто підгулявша команда. У них дуже багато невдач от ментальних в плані цього топ-2. Там Міке дуже не догравав він останнім часом. Хоча його там і весь час хейтили, але я вважаю, іноді був супер незаслужений хейт до нього. Але, тим не менш, зараз прям відчувається це. Просто занадто мало часу пройшло, щоб вилізти з цього перегорання. Тому поставлю Spirit. Давайте Shopify на третє місце поставлю. От повірю просто. Ну і давайте Gaming Gladiator поставлю. Цікаво. Добре, Мел. Spirit, 100% це топ-1. Ну, я б сказав, от був дуже великий хайп, якщо б Artisan виграв International. Це було б дуже великий хайп. Ну, реально би був дуже цікавий. Бо якщо Spirit виграють, ну, це буде, ну, хайпово, але не цікаво. зовсім. Ну, не сказав би, що супер хайп був би. Ці Spirit топ-1, Gaming Gladiator топ-2, Tundra топ-3. Ну, це дуже очевидний топ, як я сказав би. Не знаю, мабуть, можна якогось андердога засунути в топ-3. Давайте кожен назве команду, яка от може заскочити в топ-3 по нашим думкам, але вона не очевидна. Ну, наприклад, ти там скажеш якихось Entity, от ти ж сказав, що. Ну, Entity, так. Так, Entity, сказав би, топ-3. Можуть. Ну, я б Bad Move насправді поставив би, якщо так. Bad Boom? Угу. Топ-3 я можу в них повірити. Не погоджуюся, але окей.
На цьому відео закінчується. Я його і видаляю, просто видаляю. LGD, давайте LGD. В кінці нашого відео, вже по традиції, якщо хочете, можете сказати декілька слів усім фанатам, хто прямо зараз дивиться це відео. Всім дякую, що дивитесь. Фанати мене тут не дивляться, і взагалі у мене їх нема, у мене тільки боти, тому розплюсовочку в коментарях. Всім дякую. Ну, сподіваюся, я нікого не з команд не образив, або я так казав, мабуть, недоречно. Так що Якщо що, команда, нікого будь не ласка, хотів напишіть у образити. коментарі. Хочу побачити на інтернешналі круту доту. Ну, дота там точно буде. А от чи крута? Дізнаємось незабаром. Ось на такій ноті ми завершимо наше відео. Усім дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, заглядати на Twitch канал Андрія Гостіка. Там дуже крутий контент, він багато стрімить, і там і буде, скоріш за все, International. Так, Андрій? Так, дякую. Заглядайте і обов'язково підписуйтесь. Також не забувайте і про наш канал, тож лайк, підписка і дзвіночок. І побачимося з вами вже в наступному відео. Па-па! Так, всім пока. Пока.